радий приїхати в Одесу, місто, яке я дуже люблю. Протягом багатьох років не просто місто, а людей, які тут живуть і жили, на жаль. Тому що, якщо ми говоримо про професора Зелінського, він пішов з земного життя в інше. Взагалі Одеса була, є, і я сподіваюся, буде центром акушерської науки. І будь-яка подія, яка тут відбувається, чи то конференція, чи то просто зустріч, чи то лікування складних хворих, в Одесі завжди це відбувається на самому високому рівні. І цей рівень якраз зумовлений тими людьми, які це роблять і робили. І я з сумом згадую ті часи, з радістю, десь коли приїжджали, зустрічалися з Олександром Олексійовичем. І я пам'ятаю 96-й рік, це період народження асоціації акушерів-гінекологів з товариства акушерів-гінекологів. Було наукове товариство акушерів-гінекологів в Україні. І в 96-му році, завдяки зусиллям Бориса Михайловича Вінсковського, Олександра Олексійовича Зелінського, особливо в Одесі, що теж символічно, відбулося утворення Асоціації акушерів-гінекологів в Україні в такому вигляді, як вона на сьогоднішній день існує. Тобто 25 років асоціації. І колосальну роль у цьому зіграв Олександр Олексійович. І крім того, що він видатним науковцем, видатним лікарем, видатним організатором і вченим, він був фантастичним другом. І для мене він був і вчителем, і другом. Я пам'ятаю кожну хвилину, проведену в товаристві Олександра Олексійовича. Олександр Олексійович – естет, любитель мистецтва, і друзі його, відомі митці в Україні, завжди з задоволенням зустрічалися. І крім науки, крім акушерства, крім гінекології, говорили про високі матерії. І сьогодні приїзд в Одесу – це спосіб пригадати хоча б ту атмосферу, пригадати ті теми, які ми розмовляли, якось зануритися у цю ауру дружби, в ауру тепла, в ауру доброти і професійності. Я дуже радий, що ми разом з академіком Запорожаним Валерієм Миколаївичем сьогодні відкриваємо цю конференцію. Я дуже радий, що ми йдемо пліч-о-пліч, що асоціація сьогодні, яку створювали тоді Борис Михайлович, Олександр Олексійович і інші наші колеги, активна, визнана в світі, в Європі. Ви знаєте, що Валерій Миколаївич входить до складу виконкому європейської нашої асоціації. І дуже багато речей Україна і Асоціація акушерів-гінекологів зробила для того, щоб бути рівноправним і повноцінним учасником Європейської і Світової Федерації акушерства і гінекології. Тому сьогоднішня наша зустріч, вона також якась цеглиночка, якийсь камінчик в той фундамент, в ту будівлю світового акушерства, яке сьогодні існує. І я думаю, що ми багато ще зможемо і встигнемо зробити, щоб і Одеська школа, і Українська школа була визнана в світі, і в Європі. Дякую.